Робота недалеко від дому. Перспектива отримати житло та працювати на півтори ставки. Цим привабила молодого лікаря після інтернатури пропозиція з Новгорода-Сіверського. Від понеділка у місцевій районній лікарні працює лікар-офтальмолог Анастасія Казан. В медзакладі такого спеціаліста шукали півроку. Пацієнти або відвідували приватного, або їздили до сусідньої Шостки та Чернігова. Детальніше дивіться у сюжеті Тетяни Лось. Скільки пенсів? 4. Ось так ближче. У Тетяни Кулікової катаракта на правому оці. Півроку пенсіонерка не могла обстежитись у офтальмолога в Новгороді-Сіверському безкоштовно. Стільки часу у районній лікарні такого лікаря не було. З понеділка працює. От прийти ж і проконсультувати, це може якесь каплі, не значить, чи положити в стаціонар, чи що. А так, ну як це? Прийшов, побачив і пішов, так же? І знову треба йти саме. Так же? А де вони є? Ну, де вони є. Місце офтальмолога вакантне у лікарні від літа зайняла Анастасія Казан. Працювати сюди приїхала після закінчення інтернатури у Києві. Анастасія пояснює, чому погодилась на пропозицію працювати в райцентрі в Новгороді-Сіверському. По-перше, поряд знаходиться моє рідне місто, це Семенівка. Привабило мене те, що дають справді житло в Києві, не в Чернігові, ніде тобі цього не дадуть. І там дуже дороге житло, там дуже дорогі проїздки. А ви якби знаєте, що зарплата лікаря, вона невисока. Тому саме тут мені більше сподобалося. Разом з районною державною адміністрацією я підняла вчора це питання, побачила абсолютне розуміння з боку районної влади. Працюємо над тим, щоб, ну, принаймні до кінця року, можливо, раніше, забезпечити Анастасію Миколаївну службовим житлом. Як сказала Світлана Шам, з 1 лютого до роботи приступить ще один молодий лікар – невропатолог також із Семенівки. Загалом районній лікарні не вистачає ще трьох спеціалістів – педіатра, анестезіолога та ортопеда-стоматолога. Тетяна Лось, Євген Козанець. Новини на ЮА Чернігів.